Стали відомі результати тестування черкаських мавп на коронавірус. Про це повідомляють у прес-службі клубу. Інфікованих серед баскетболістів немає. Це за результатами ПЛР-тестів. Здоровий боснійський форвард Саад Хаджіфейзович. Він уже не на самоізоляції. Після тестування на коронавірус баскетболісти успішно пройшли обов'язковими догляд. Нині вони готові до роботи. Травма є лише в Івана Ткаченка. Утім, форвард уже за місяць має повернутися до тренувань. Повноцінний підготовчий збір черкаські мавпи розпочнуть 25 серпня. В этом сезоне у нас довольно молодой состав, такой новый, экспериментальный. Знаете, есть такое предчувствие чего-то такого вот необычного, нестандартного.